та ти. Безмежну прич втречі неба золоті. Чого вам важливо про все розказати? Як душа прагне, як серце болить. Чого з художника фарби листо? З ними він говорить, говорить і всі відом. Малювати йому в повітря ковзо. Він поговорить, він не малює леляви тільки. Дайте, дайте йому малювати. Дайте, не відбирайте папір. Дайте, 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 він хоче сказати. Те, що не вміє видати вір. Дайте, дайте йому малювати. Дайте, не відбирайте папір.